Київський райсуд Сімферополя обрав запобіжний захід для українця, якого російське ФСБ звинувачує в організації терактів в Криму. Євген Панов 2 місяці сидітиме в СІЗО. Відео, начебто затримання українських диверсантів, вчора показали російські телеканали. Ось ви бачите його. В Україні рідні Панова звернулися до поліції із заявою про його викрадення. Брат Ігор Котелянець вважає, що Євгена викрали в Запорізькій області і силоміць вивезли до Криму. А колега Панова Ігор Матюхін сказав, що зникли і двоє однополчан, з якими раніше Панов служив в АТО, а днями поїхав рибалити. Відкрито кримінальне провадження, справу розслідують слідчі «Енергодара». Ну і ввечері російське МЗС назвало ім'я другого затриманого – це Андрій Захтей.